Понад 400 студентів та півсотні викладачів художнього відділення коледжу живуть, наче на пороховій діжці. Вони проти того, аби будівлю передавали на баланс міста. Зараз вона належить області. І що буде з колективом в разі зміни власника – невідомо. Розумієте, нас хвилює тому, що будівля, але не ми залишаємося у власності області, ми так розуміємо. Але зрозуміло, що а хто нас буде фінансувати, хто нас буде підтримувати. Найбільше колектив боїться, що їх просто виселять. А знайти аналогічне приміщення, яке б відповідало потребам митців, кажуть, практично неможливо. У нинішньому корпусі і великі аудиторії, і новий ремонт, і студії, що ідеально підходять для занять творчістю. Ви посмотрите, аудитория приспособлена для того, чтобы заниматься живописью. Потолки должны быть высокие, от 4 метров должны быть, потому что у нас станки, большие форматы. И для того, чтобы художник, юный художник, молодой уже художник, мог писать и отходить, работать с натурой, естественно, должны быть большие площади. У коледжі своя унікальна школа петриківського розпису. За знаннями та кваліфікацією сюди з'їжджаються усі охочі, не лише з Дніпропетровщини. У цій аудиторії, де зараз займаються майбутні майстри, все зроблено саме під їхні потреби. Тож покидати приміщення, у яке вклали стільки сил, тут не хочуть. Для петриківського розпису дуже важливо світло денне, це перше, велика аудиторія, кімната для лакіровки. І чому це на зараз виникає це питання, коли вкладені такі великі кошти? В цю аудиторію вкладено 400 тисяч гривень. Вибачте, де такі гроші потім шукати, щоб зробити приємно і працювати зі студентами. На захист свого корпусу стали і студенти. Вони стукають в усі можливі двері, в надії, що їх почують. Зараз, ми, наверное, стараємося призвати як можна більше людей для того, щоб вони звернули увагу на цю проблему і все-таки розголосили, що ми не хотіли б, щоб наш корпус був в итоге відведен в руки горсовета. И в дальнейшем к нему не были приложены какие-то свои собственные планы, может быть, исходя из каких-то амбиций. І хоч депутати міськради на передостанній сесії дали згоду взяти на баланс будівлю коледжу, це ще не кінець. Останнє слово передати чи залишити мають сказати вже обласні обранці на сесії, що відбудеться цієї п'ятниці. Чи залишаться ці унікальні аудиторії студентам? Чи не доведеться переїжджати викладачам? І зрештою, чи справдяться побоювання колективу театрально-художнього коледжу, якщо обласні депутати таки віддадуть цю будівлю місту? Нині це питання залишається відкритим. Юлія Кочет, Роман Харченко. Новини 11 каналу.